Для проведення всеукраїнських змагань Федерація ГО обирає міста з потужними ігровими центрами. Рівне – саме таке місто. У рейтингу найсильніших гоїстів наші земляки посідають високі місця. На жаль, на студентсько-школярський чемпіонат України не приїхали гравці з інших міст. Федерація не має фінансування, тож добиратися спортсмени мали б за власний кошт. Але й за участі лише рівнян турнір видався сильним. Діти вже звикли, що у нас чемпіонати проходять в такому цікавому руслі, є з ким грати, є достатньо гравців найрізноманітнішої сили гри, і тому завжди чемпіонати проходять так от напружено, з інтригою і зацікавленням, звичайно. І от батьки приходять, слідкують, дивляться за грою. Вже у першому турі Олександр Ярошкін обіграв суперників, які мають вищий за нього рейтинг. Переможну ходу Олександра конкурентам не вдалося зупинити і у решті турів. Відтак він впевнено здобув перше місце. Серед учасників чемпіонату України було і кілька дівчат. Серед них сестри Ілона та Юлія Реділи. За підсумками змагань Юлія хоч і не потрапила до списку призерів, проте здобула з-поміж інших учасників найбільше рейтингових балів. У мене тут друзів багато, у мене там, як тато каже, пам'ять розвивається. Мені подобається. Турнірне життя у рівненських гоїстів доволі насичене. Змагання відбуваються майже кожен місяць. А під час літніх канікул вони очікують на приїзд майстра з Кореї, де цей спорт надзвичайно розвинений. У Рівному він планує прочитати лекції та зіграти з місцевими шанувальниками гри. Руслан Савуляк, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».